кожен відвідувач зоопарку мріє тут вдосталь нагодувати місцевих тварин. І готує різні смаколики для цього. Ми також затарилися у найближчому супермаркеті, купили батон, повну торбу цукерочок. І сподіваємося, що і місцеві тварини, і працівники зоопарку будуть нам раді. Першою нас зустрічає сімейка бегемотів. Цей бегемотик, здається, завжди голодний. Бегемотик, будеш їсти? Будеш? Звісно, що не буде. Це ж пам'ятник. Але ми принаймні запропонували. Здається, тварини чекають наших гостинців. Чому ж незадоволений ветеринар? В зоопарк посетителі приходять не тільки з хлібушком, а починає з жвачками, з конфетами, з чіпсами, з печеньями і многими другими продуктами, які просто, так сказать, не свойственны для рациона очень многим животным. Поэтому нашим посетителям таким хочется сказать, что граждане, не кормите наших животных. На кожному вольєрі уважний відвідувач побачить таблички «Тварин не годувати». Чому ж такі суворі заборони у нашому зоопарку? После таких кормов очень часто у животных начинаются нарушения желудочно-кишечного тракта, начинаются расстройства, дисбактериозы, вплоть до того начинают энтероколиты и вообще просто реакция на специфические такие вот продукты. Та не пропадати ж запасом. Тож прямуємо на ставки помилуватися птахами із найбільшим серед тутешніх мешканців дзьобом. Це пелікани – одні з найкрупніших пернатих світу. Тут є Педро, Аніта, Роза та інші. На обід вони отримують товстолоба, інколи путасу, а найбільше полюбляють карасів. Може нам погодувати пеліканів? Ціпа, будеш хлібинку? Ціпа, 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 ціпа. Ціпа. Здається, він мене із моєю хлібиною ігнорує. А може це і правильно? Варто дізнатися. Посетителі, в принципі, ми просимо не кормити, не робити, тому що пелікани, во-первых, хліб і все, що вони пропонують, не характерно для пеліканів. Во-вторых, у пеліканів доволі сильні птиці. І на кінці у пеліканів, на цьому клюві, большущий крючок, який можна зацепити і травмувати посетителі. Тож споглядати цих птахів треба з повагою і особливою обережністю. Не будемо з ними експериментувати, подивимось, як ставляться інші до наших ласощів. Говорять, що мавпочки дуже люблять солоденьке. Може їх цукерочкою пригостити? Будеш цукерочку? Цього разу мавпочки від цукерок відмовились, віддали перевагу іншим смаколикам, хоча нерідко можуть піддатися солодкій спокусі. Обезьяни візьмуть конфети, да, но опять же, це для них не специфічний корм. Нежелательно свыше раціону кормити таких животних, як обезьян, сладкими кормами, потому что в какой-то степени присутствует все равно у нас гиподинамия этих животных и начинают ожирений и опять же нарушение желудочно-кишечных трактов и различных других заболеваний, пользы точно от этого никакой не будет. Час від часу для цих ласунчиків у зоопарку влаштовуються невеличкі свята. Юнати готують для них різноманітну смакоту – фруктові шашлички, ягідно-горіхові головоломки і навіть солодкі картини. Це не тільки смачні харчі для тварин, а ще й веселі розваги для них. Та в природних умовах у цих істот усталений раціон, тож і у зоопарку меню відповідне. У обезьян раціон йде растительна піща, починає фрукти, овощи, значит, есть молочная продукция, им идет, им запеканки даже делают. То есть вот такой, ну, больше основано на растительной продукции, у них рацион основан. Отже, для приматів правило просте. Так, овочам, горіхам, фруктам, ні, цукеркам і печиву. І все ж є у зоопарку місце, де тварин годувати дозволяється. У нас есть в отделе домашних животных дедова хата. Там есть конкретно домашние животные. Там овечки есть, козочки есть, есть птица, да, различная. То есть, в принципе, кролики там есть. То есть, там продают сухарики. То есть, там можно покормить. В принципе, можно даже нормальным обычным хлебушком покормить. То есть, таких вот животных, то есть, в принципі, від цього нічого страшного такого не буде. Но самое главное, щоб не було перекорма. Місцеве птаство з нетерпінням чекає обіду. Не кожну тварину в зоопарку можна ось так запросто погодувати, але курочки завжди готові поїсти, і зараз ми їх погодуємо. До речі, чим будемо годувати? А кормити ми будемо їх зернышками, кукурузи, овес, проса, пшениця, комбікорм.
и тертые измельченные овощи, морковка, картошка и капуста. Все корисні продукти, да, все вітаміни. Ну що, ходімо? Да, вот так вот мы посыпем кормушечки, и они с удовольствием поедят. Мы идем сюда. Цип-ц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 ип
именно так мы и делаем. Цыпки, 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 цыпки. Вот туда дальше, в те тоже кормушечки можно насыпать. Цып, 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 идем, идем. Здається, найбільш голодні тут гуси. Або ж на правах старішин не підпускають інших, поки не наїдяться самі. Але гостям тут усі раді, а особливо малечі. Це товариство залюбки приймає людську увагу і чекає гостинців. Щоб приходили к нам почаще, з дітками, з фруктами. Очень птички люблять фрукти, крупой. Походить, поглядіть, посмотреть на них, погладить, получить удовольствие. Рідкісні екзотичні тварини утримуються у зоопарку не для розваги, а заради збереження, тож потребують людської турботи, догляду і шанобливого ставлення.